Закарпаття відвідала делегація з Румунії та Австрії. Завітали іноземні благодійники з приємною місією. Привезли дітям подарунки. Вітаємо вас з прийдешнім Різдвом. Сподіваємось, ви будете раді подарункам. А також маємо надію, що вже скоро на вашій землі буде мир. Ми подолали тисячі кілометрів, щоб принести вам радість. Співпраця з головою комуни Тарнамаре, що в Румунії, Монікою Собіус, започаткована декілька років тому. А зараз, під час війни, румунська громада бере активну участь у підтримці України, а саме надання благодійної та гуманітарної допомоги, розповідає керівник Хуської спеціальної школи Жанна Микитюк. Маємо дуже велику честь приймати делегацію із Румунії, а так само з Австрії. Головою делегації є Моніка Собіус, яка очолює комуну Тарнамаре у повіті Сатумари. З нею ми співпрацюємо вже давно. Наша школа є в переліку тих організацій, яким вони дуже хочуть допомагати. Ми зустрічали їх на кордоні. І з 25 лютого і далі вона, так само, як і голова Союзу українців Румунії, Люба Ірина Горват, як Мирослав Петрецький, депутат парламенту Румунії, який представляє українців у Румунії, та багато інших румунів, вони були на кордоні і вже питали нас, що треба, чим допомогти українцям. І їхній внесок дуже великий. Вони дуже багато допомагають і цивільному населенню України, і військовим, Збройним силам України. Турбота про дітей з особливими потребами особливо важлива в цей непростий час, переконані благодійники. Я дуже вдячна за можливість провести день з такими чудовими дітьми. А з нагоди такого гарного свята даруємо подарунки від всієї душі. Між нами існує особлива дружба, тому не могли залишити цих діток без подарунків на свята. Напередодні Дня Святого Миколая у Хуській спеціальній школі перших-третіх ступенів – справжнє свято. Вихованці закладу підготували для гостей невеличку концертну програму. Ми хочемо показати нашим гостям, чим живе школа. А в першу чергу показати таланти наших дітей. Діти з особливими освітніми потребами, діти, які потребують дуже великої уваги і від держави, від суспільства, від нас, дорослих. А сьогодні вони хочуть показати нам, дорослим, свої таланти. Це танці, пісні, це виконання творчих номерів, які вони підготували до ювілею 70-річчя нашої школи, якими відзначали напередодні. Маленькі таланти до сліз розчулили іноземних гостей. Дуже раді приїхати сюди, привезти подарунки для українських дівчаток і хлопчиків. А сьогоднішні виступи дітей викликали у нас сльози. Ми були дуже розчулені, коли дізналися, що діти, які не можуть чути або чують частково, танцюють, співають по-своєму. Ми б хотіли, щоб такі діти могли показувати свій талант і в Австрії. Нам дуже сподобалась ваша школа. Приємно було тут побувати. Відчувається, що в школі є серце. Вчителі працюють з душею. Дуже вражені дитячими виступами. Кожна дитина індивідуально отримала свій подарунок. Подарунки вдалося підготувати у співпраці з австрійцями. Ми партнери вже багато років. Долучились до цього і учні закладів освіти Румунії, які готували подарунки для українських особливих діток. Вже 24 роки австрійська сторона співпрацює з румунською. І саме завдяки пані Моніці відбуваються такі заходи. Коли ми можемо особисто завітати до вас, ми дізналися, що можемо допомогти вам, допомогти дітям в Україні. Так наша співпраця дійшла сюди. Після візиту до Хуської спеціальної школи делегація відвідала й інших діток області.